Як тобі це вдалося? Попросив. Ти їздив верхи, поки не став гладіатором. Я їздив верхи, коли ще не ходив. Мій народ був із вершників. А чому був? З моєю сім'єю розправилися римляни. Мені дуже шкода. Шкода? Та що римлянам про це знати? Я не з Риму. Я громадянка Помпеїв. Чого ж я всюди бачу римських орлів? Це не моя провина. Після року в Римі я сподівалась більше ніколи не бачити цього орла. А мій батько хоче торгуватися із цими тваринами. Мій батько убив би всіх і кожного з них. Панно. Якщо тебе побачать в сідлі, покарають. Панно. Панно, усе гаразд? Якщо вас спіймають зі мною? Я скажу, що сама захотіла. Я відвезу вас назад. Ні. Їдь, залиш мене. Як поїдеш, матимеш надію. Надію на що? На свободу. Але якою ціною? Скажете, що я привіз вас сюди силою? Що це я винен? Зніміть його!